вони їдуть, знаходять привабливу роботу і у пошуках кращої долі, часто навіть без вагань, змінюють країни. Так відбувається по всьому світу. І українців у переліку трудових мігрантів теж чимало. Лише упродовж 2020 року за межі України на постійне місце проживання виїхало 2,5 тисячі наших співгромадян. Водночас впливова консалтингова компанія оприлюднила оновлений рейтинг країн з найкращими умовами для заробітку. Це щорічна практика, але через пандемію коронавірусу, котра торік накрила увесь світ, лідери рейтингу серйозно змінилися. Тож, чим приваблюють свідомих переселенців країни-лідери рейтингу та що найбільше спонукає українців шукати щастя на чужині, з'ясовувала Маргарита Потапова. А вони просто реально дуже щасливі люди. Такі були перші враження Марини від Канади, куди вона дивом встигла потрапити торік напередодні закриття кордонів через пандемію. 25-річна українка мріяла про цю країну, бо туди переїхав жити її коханий Олег. Але Канада відкрила робочу візу лишень, коли пара одружилася. Це довга історія. Вона зайняла у нас 8 років. Я навчалася в Україні цей весь час і змогла переїхати лише минулого року. Марина разом з чоловіком працюють в сфері IT, яку навіть жорсткий карантин не паралізував. Роботу, каже, знайти не складно, головне – знати мову. В Торонто в мене не вийшло знайти, я працюю в іншій провінції, 3000 кілометрів, це Калгарі місто. Мені подобається ця політика прозорості, якщо це стосується саме робочого процесу. Якщо це стосується там спілкування між людьми, то теж також класно, тому що люди дуже відкриті. Марина з чоловіком уже претендують на канадське громадянство і в Україну повертатись не збираються. Нещодавно світова консалтингова компанія провела опитування 200 тисяч людей у 200 країн, аби визначити найкращі міста і країни для переїзду на роботу. Так цьогорічний рейтинг очолила Канада, посунувши США на друге місце. Серед лідерів також Австралія, далі йде Німеччина і замикає п'ятірку Великобританія. Туди, щоб підзаробити, подався Микита. На відміну від Марини, змінювати громадянство поки що не в його планах. Як нам посольство Англия открыла визу, мы просидели месяц, 5 месяцев пробыли в Англии, чистыми проработали 4,5 месяца. Заробити гроші на власний бізнес Микита планував давно, та в Україні це не вдавалось. Коли знайомі запропонували працювати на фермі в передмісті Лондона, погодився одразу. Получается, попали в сезон, когда мы не работали на поле, а просто паковали ягоди, которые приходили из-за границы. Тут за короткий срок хорошие деньги. Не жалею і, може бути, поїду ще раз. І таких, як Микита, в Україні тисячі. За даними Держстату, попри минулий ковідний рік, з України виїхало 426 тисяч громадян. Натомість повернулось більше – 435 тисяч українців. Але тих, хто прощається з українським паспортом, щороку не менше, кажуть у міграційній службі. 2,5 тисячі громадян України оформили собі документи на виїзд на постійне місце проживання з України протягом 2020 року. Протягом 2021 року оформили документи для виїзду на постійне місце проживання 400 громадян України, а повернулося 166. Вподобати сприятливу для міграції країну для українців зовсім не означає виїхати туди. Наші громадяни їдуть переважно у сусідні країни, каже очільник асоціації з міжнародного працевлаштування пан Василь. У них так само низька народжуваність, їм так само не вистачає робочих рук. І я впевнений, що і в майбутньому саме Польща буде залишатися країною найбільшого працевлаштування українців. Привабити українського працівника за кордоном легко. Просто запропонувати рівні умови праці і вищі зарплати. Якщо ж в Україні вони матимуть те саме, бажання виїхати ослабне, впевнений пан Василь. Мінімальна заробітна плата у Польщі сягає 750 доларів, мінімальна заробітна плата в Німеччині сягає вже 1800 доларів. І звісно, що оця велика різниця якраз і виштовхує людей з України. Головне завдання держави – змінюватись не тільки на словах, але й таким чином, щоб люди відчували це своїми власними кишенями. Маргарита Потапова, Юлія Семененко, Артем Ващенко, Тимофій Кощей, Спецкор 2+2.